Доброго ранку! З вами тренер Галина з фітнес-клубу «Атом». Сьогодні у зарядці мені допомагають Марія та Алла. Сьогодні я пропоную вам інтервальне тренування, в якому ви пропрацюєте всі основні ваші м'язи. Отож, для розігріву ми біжимо. Підіймаємо коліна вгору, правильно дихаємо, можете додати ручки, це не обов'язково. Темп вибираєте самостійно, висоту колін також. Ваші м'язи вже розігрілись, отож ми можемо переходити на присідання. Присідаємо, ноги на ширині плечей, пам'ятаємо про коліна, вони не виходять за п'яти, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І затрималися внизу. Вісім, дихаємо, ще чотири, три, два, відмін. У нас будуть віджимання. Якщо вам важко віджиматись на рівних ніжках, пропоную вам віджиматись з колін. Опускаємось на коліна. Руки на рівні плечей, підтягнули живіт, підтягнули сідниці і поїхали. На один опускаємось, на два піднімаємось. Не забуваємо правильно дихати. На зусилля в нас видих. І працюємо. Ще чотири. Ще три. Ще два. І внизу трішки затримались. Стоїмо. Ваші м'язи в тонусі, ручки працюють. Ще чотири. Три, два, відмінне. Перевертаємось на спинку. Тепер в нас будуть м'язи пресу. Відкрили лікті, відкрили шию і працюємо. На один підйом вверх, вісім, на один підйом вниз. Ще сім, ще шість. Не забуваємо, ваші м'язи пресу завжди в тонусі, вони завжди напружені, і ви правильно дихаєте. Ваше правильне дихання допоможе вам пропрацювати довше. Дівчата ще працюють. Чотири, три, два, і затримались угорі. Стоїмо. Чотири, три, два, відмінно. І на завершення стаємо. Як вам зручно? Ви можете стояти на рівних руках, можете стояти на ліктях. І стоїмо, підтягнули живіт. Ваш живіт має бути підтягнутий. Ви не навантажуєте ні в якому разі спину. І стоїмо. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, підіймаємось. Таке тренування інтервальне ви можете здійснювати, як вам зручно. Кожну вправу можна робити по хвилині, по дві, по три. Все залежить від того, скільки у вас є вільного часу. Отож, за одне тренування ви пропрацювали максимальну кількість м'язів і будете стрункими, підтягнутими цілий день. Дякуємо, що були з нами. До побачення!